Надя, нам дуже подобається співпраця, тому я думаю, що року тепер ми будемо, обираючи дату фестивалю, підлаштовуватись під 1 липня. Якщо чекаємо і наступного року свята. Дякую, насолоджуйтеся музикою. Давайте будемо проводжати великими оплесками наших гостей. Я ще раз нагадаю, на сцені надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук, фестивалю Наталя Горбачевська і пані Оксана Леницька, почесний консул Канади у Львові. Дякую вам велике. Я сама з нетерпінням чекаю на продовження свята. Залишайтеся з нами, будемо слухати музику. Україна і Канада, здається, нема тіснішої дружби між цими двома країнами. Кожна друга бабця, діду, дядько, ну принаймні у Львові, якщо не звідти, то там були. А що ми ще знаємо, крім того, що там дві мови, чудова екологія, високий рівень життя, освіти і всього. Що ми знаємо про канадійську музику? Поп-рок, все зрозуміло. Канадійський джаз сьогодні звучатиме тут на сцені. І я думаю, цей день, де є замість двох аж три концерти на площі Ринок, буде вам завжди згадуватись, не як щось таке похмуре і прохолодне, як для літа. Хоча, можливо, канадійці привезли свій холод, щоб літ не танув на хокеї, як ви думаєте. Будемо сподіватися, що цей день увійде до вашої пам'яті, як день неймовірної нової імпровізованої Канади. І хоч пан надзвичайний посол вже заанонсував, я з приємністю запрошую ще раз. На барабанах Морган, на басу Марк Нейтен, на гітарі і, власне, Джек Кофман квартет. Вже зараз нехай почнеться п'ятий день Леополіс Джаз Фесту. Джек Кофман, зустрічайте!
Дякую. Привіт з Канади. Morgan Childs on the drums. Mark Godfrey on the bass. Nathan Hilt on the guitar. My name is Jake Kaufman. I play saxophone. This next tune is a tune made famous by my grandfather, and I'm honored to play it for you today, Swinging Shepherd Blues. Thank you.
А в кармані лежав, я тут не знаю.